Мешканка Олександрії впала з 5-го поверху багатоповерхівки по вулиці 6 грудня. 58-річну Олександрійку, що лежала на землі, помітили рано вранці 27 жовтня. Її доставили до лікарні, де вона знаходиться і зараз. Що сталося? Жінка вирішила звести рахунки з життям, або мала місце необережність, встановить перевірка. Відомо поки що тільки те, що нервові зриви у постраждалої були. Їй неодноразово надавали допомогу в психіатричній клініці області та міста. Тому не можна виключати те, що ймовірною причиною події був психічний стан.